Віфлеємі сталася новина, там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина, як го породила. На весь світ світила, дала людям знати, щоб люди приходили дитятко вітати, щоб люди приходили дитятко вітати. А як вся жидове про те довідались, за Марієм Ісусом маленьким по світу шукали, за Марієм Ісусом маленьким по світу шукали. А Марія мати в лісі ночувала, вогонь розкладала, в лісі на морозі вогонь розкладала, вогонь розложила, свічку запалила. Зоря ясна і прекрасна на весь світ світила. На весь світ світила, стала на коліна, вмилася сльозами. О, ти Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Ой, ти Боже, Боже наймиліший, змилуйся над нами. Вінчую вам, пане Газде, щасливого Різдва!